Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. 30 червня українські військові звільнили остров Зміїний від російської нечисті. Прапор України вже доставили на острів, проте ще не підняли з точки зору безпеки. Про це вже сьогодні, 4 липня, увечері, повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк у коментарі CNN. Звісно ж, рашисти визнати поразку не змогли, тому відхід зі Зміїного назвали «кроком доброї волі». Зі слів російського Міноборони, військові Росії нібито завершили виконання бойового завдання на острові та звільнили його, аби, нібито на відміну від України, не перешкоджати експорту зерна. Отут російський маразм і укріпив свої позиції. Здається, якийсь кінчений піарщик з спічрайтер Міноборони РФ забув або думав, що світ не бачив, як Росія обстрілювала сховища зерна, викрадала зерно на окуповані території і намагалася перепродати його іншим країнам. І тому народив цю фразу про жест доброї волі. Цікаво, що частина російських пропагандистів теж розкритикувала цю фразу і звинуватила російське військове керівництво у провалі захоплення острова Зміїного. Що це було? Чергове неузгодження темників чи початок кінця російської пропаганди? Поки що судити рано. Утім, якщо ця машина брехні сама себе погубить, ми будемо дуже раді. Ну а взагалі, як і у випадку зі звільненням Київської та Чернігівської областей, Росія знову не зуміла визнати, що просто облажалася на полі бою і отримала добрячого прочухана від Збройних сил України. І врешті-решт втекла, рятуючи залишки свого гарнізону. А ми вчергове дякуємо Збройним силам України за цю перемогу і спостерігаємо, як росіяни будуть тікати із усієї української землі. Серед інших новин, які потребують щоденної уваги – тема Херсону. Сьогодні видання The Economist опублікувало статтю про те, що, мовляв, Збройні сили України вже за 1 кілометр від міста. Утім, вимушені вас засмутити, в оперативному командуванні «Південь» цю інформацію спростували. Тож закликаємо вас залишатися уважними, особливо із тими новинами, у які дуже сильно хочеться вірити, і чекати повідомлення не з медіа, а від офіційних джерел. А тим часом партнери України анонсували нову допомогу. Так, підтримка України не вщухає, от переконайтеся самі. Отже, безпілотник «Байрактар», на який литовці зібрали понад 5 мільйонів євро, вже у Литві, його передадуть Україні найближчим часом. А у Туреччині вже завершується підготовка тих 3 «Байрактарів» для безкоштовної передачі Україні. І із такими темпами, здається, скоро ми купимо і сам завод з виробництва «Байрактарів». Також Пентагон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на суму в 720 мільйонів доларів. Він включатиме додаткові боєприпаси до «Хаймарс», 150 тисяч артилерійських снарядів до західних гаубиць, 2 батареї систем протиповітряної оборони «НАСАМС», а одна батарея – це 9 пускових установок, і ще 4 контрбатарейні радари. А крім того, 30 червня президент США Джо Байден заявив, що Україна отримає масштабну військову допомогу від країн-союзників. За його словами, Україна отримає від союзників 140 тисяч протитанкових систем, 600 танків, близько 500 артилерійських систем та 60 тисяч снарядів до них, реактивні системи залпового вогню, протикорабельні системи та системи протиповітряної оборони. А до держбюджету України надійшов грант Німеччини розміром 1 мільярд євро. Кошти будуть направлені на фінансування першочергових бюджетних видатків під час воєнного стану. Норвегія надасть Україні безпрецедентний пакет допомоги на понад 1 мільярд євро. І частина цих коштів буде спрямована на відбудову зруйнованих окупантами українських міст та селищ. Від Франції Україна отримає ще 6 самохідних артилерійських установок «Цезар». Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на саміті НАТО ще 30 червня. І Велика Британія виділить Україні ще 1 мільярд фунтів стерлінгів або майже 1,2 мільярди доларів військової допомоги, щоб допомогти Збройним силам України перейти від оборони до наростання наступальних операцій проти російських окупантів. Однак армії України все ще потрібно більше зброї та техніки, тому Генеральний штаб і платформа United 24 оголосили збір на проект «Армія дронів».
дронів. На першому етапі планують закупити 200 безпілотників для повітряної розвідки. Вони зможуть літати до 24 годин на відстань 160 кілометрів і при цьому залишатися майже непомітними для ворога. Встигніть задонатити, ви ж знаєте, як швидко ми збираємо на безпілотники. І не армією єдиною. МОЗ вперше отримало препарат Спінраза – рідкісні ліки для дітей, які страждають на спинально-м'язову атрофію. 13 лікарень отримали понад 150 флаконів цих ліків. Це один із трьох наявних у світі препаратів, що застосовують під час терапії дітей з цією хворобою. Також цей препарат називають найдорожчою ін'єкцією у світі, оскільки лише один його флакон коштує понад 100 тисяч доларів. А на п'ятому позачерговому засіданні міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини за зверненням Міністерства культури та інформаційної політики було внесено елемент культура приготування українського борщу до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, що потребує негайної охорони. Тож тепер борщ – це суто українська страва, і весь світ про це знає. І ніякі російські зазіхання на наш борщ тепер не пройдуть. Крім допомоги на поточні потреби, світ вже заявляє про готовність інвестувати у відбудову України. Сьогодні у швейцарському місті Лугано стартувала дводенна конференція з питань відновлення України. Володимир Зеленський вважає її історичною. Протягом наступних двох днів представники 40 країн і 18 організацій обговорюватимуть Україну та її післявоєнне майбутнє. Лише у перші години форуму український уряд представив концептуальний план відбудови України до і після війни з Росією на суму понад 750 мільярдів доларів. Що ж, тепер Україна – це ледве не найдорожчий у світі інвестиційний проект, і країни готові конкурувати, аби лише долучитися до нашого економічного дива. Спостерігаємо за цим і упевнено прямуємо до перемоги. А поки із вірою всі сили оборони України, бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!